Выкрути, пожалуйста, видеокамеру. Чему? А? Чему? Говорю, видеокамеру. Выкрутите. Чему? Говорю, видеокамеру. На ком основании вы? Я будь-який громадянин України, навіть не журналіст, має право збирати. Я ще раз говорю, ви хто? Ви зайшли зараз в приміщення? Ви хочете, щоб я? Да, я хочу побачити, хто. Буча, Київська область. Так правозахисники і наші журналісти намагалися потрапити до виправної колонії. Правники, як зазвичай, хотіли перевірити, в яких умовах живуть в'язні. Та, як бачите, реакція керівництва бучанської колонії була водночас незрозуміла і показова. Виникало питання, а може не пускають, бо просто бояться чогось? Але ж чого? Ще й місяця не пройшло, а ймовірно відповідь дала Служба безпеки України. Як стало відомо, начальник виправної колонії у Бучі погорів на хабарі. Полковник та підполковник внутрішньої служби вимагали 400 тисяч гривень від засудженого за крадіжку. Отаку суму вони оцінили погодження документів щодо його дострокового звільнення. Слідство триває. Але чи єдиний такий випадок на всю Україну? Правники, наприклад, сказати не наважуються. Однак знають, все починається з елементарних дрібниць. Звичайно, має відношення до того, що і незаконно перебувають на території колонії мобільні телефони, туди може заноситись інша недозволена продукція, і алкоголь, можливо, якісь інші засоби чи наркотики навіть. Це все, на жаль, мало і має місце. Наші журналісти поспілкувалися з одним із звільнених в'язнів цієї ж виправної колонії у Бучі, де і погоріло керівництво на хабарі. Чоловік на камеру говорити відмовився, каже, це може нашкодити тим, хто ще відбуває покарання. Комерційний табір, так образно чоловік назвав життя по той бік ґратів. Він розповів, розрахунки там проводять лише у доларах. Наприклад, за сприяння у достроковому звільненні хворого вимагають у середньому 20 тисяч зелених. Окрема тема – це лікарня, бо колонія у Бучі має медичний профіль. Там є так звана міжобласна лікарня, куди звозять практично з усієї України хворих визначеного напрямку захворювання. І відповідно у адміністрації цієї колонії є більше підстав для того, щоб подавати на звільнення саме таких осіб. Колишній в'язень продовжує розповідь. Рік, проведений у цьому медзакладі, коштує від 1200 до 2000 доларів. Все залежить від головного лікаря. Годі й казати, або просто-напросто вийти на прогулянку, це коштує 50 гривень. До прейскуранту також входить передача продуктів – 200-300 гривень. Правозахисники кажуть, проблему з так званим комерційним табором має вирішити реформа. І перше, що потрібно зробити у цій реформі, вважають правозахисники, так це позбавити керівництво колонії низки повноважень, які вони зараз мають. Простіше кажучи, обмежити владу. Є стимули, спокуси, які стають реальністю, коли в незаконний спосіб вирішується питання про звільнення людей. Це однозначно має бути змінено, і я думаю, що керівництво колонії має бути усунуто від таких питань, як вирішення, ухвалення рішення щодо того, готувати чи не готувати особу до звільнення. Але і тут є одне але. Важливо, аби в ході реформування цінні кадри, які, звичайно, є, не втратили.